Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на персональну виставку живопису Євгенії Смецької. Виставка проходить в арт-галереї «Бузок» у місті Харкові. Ми побачимо її прекрасні роботи і перекладемо назви робіт з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Italian noon. Італійський полудень. Still life with wine. Натюрморт з вином. Fruits on the carpet. Фрукти на килимі. Romantic breakfast. Романтичний сніданок. Summer breakfast. Літній сніданок. The queen of the garden. Королева городу. Beautiful rose. Прекрасна троянда. Peonies. Півонії. Лілі. Лілія. Hibiscus. Гібіскус. Lilac paradise. Бузковий рай. Birch trees. Берези. Clouds. Хмари. Village pond. Сільський ставок. A cottage by the sea. Хатинка у моря. Stocks. Family. Лелеки – родина. In the little garden. У садочку. Stormy sea. Бурхливе море. Wave. Хвиля. Coastal wave. Прибережна хвиля. Pink reflection. Рожеве відображення. Порос. Порос. Айсберг. Айсберг. Sunny day.
Сонячний день. House of my dream. Будинок моєї мрії. White roses. Білі троянди. Рай. Жито. Poppy field. Макове поле. Rainbow. Веселка. Сподіваюся, що виставка вам сподобалася, а роботи здалися яскравими та цікавими. До нових зустрічей, друзі! See you soon!